я така рада, що є дівчата, ну, жінки, дівчата, які в групі познайомилися і спілкуються в житті, дружать, один одного вітають зі святами, з днем народження, з Новим роком, з Різдвом, з Великодним. Ну, я бачу, що вітають, знаю, що один одному подарунки роблять. Мені так приємно. Я знаю, що ця дружба не на один рік. Думаю, що ви і далі будете так продовжувати. Я, чесно скажу, я радію. Деякі люди спілкувалися зі мною, зараз не спілкуються. У мене немає часу випитувати, що сталося, чому не спілкуєтесь. У кожного свої проблеми, своє життя, свої задачі. Кожен в своєму житті зайнятий особистим. Але за вас дуже рада. Катюша і дві Юлічки. Катюша, ставай посередині, загадуй бажання.